Доброго дня! З вами адвокат Регіна Гусейнова-Чекорда. І сьогодні ми поговоримо про купівлю нерухомості в Польщі. Задають, наприклад, отаке питання. Хочу купити квартиру в Польщі, проте боюся, що мене ошукають. На що мені звернути увагу? Досвіду купівлі нерухомості за кордоном у мене немає. Чи потрібно звертатися до брокера? Чи потрібно мати адвоката? Як зменшити ризики того, аби не залишитись і без грошей, і без квартири? Ну, пані не написала, про яку квартиру йде мова, чи це первинний ринок, чи це вторинний. Поговоримо для початку про первинний ринок. В Польщі не треба боятися купувати майно, тому що процедура ця достатньо прозора і закон оберігає того, хто купує квартиру достатньо сильно. Якщо ви хочете звернутися до брокера, це ваше право. Якщо ви хочете самотужки підібрати собі квартиру, теж не бачу ніяких проблем в цьому. Ви можете спокійно в інтернеті перейти на сайти Отодом, Морізон.пл і інші сайти, наприклад, OLX, і пошукати собі квартиру в тому районі, в якій вам подобається, і підібрати ту квартиру, яка влаштовує вас і по грошам, і по своїм розмірам. Якщо ви не дуже добре володієте, наприклад, польською мовою, або у вас є специфічні якісь побажання до квартири, тут би я б рекомендувала звернутися все-таки до брокера. Але ось квартира вибрана, що ж треба робити? Ну, спочатку перевірити трошки забудовника. Прийти до забудовника, попросити пакет документів на землю, на те, який будинок будується, і звірити з тим, чи співпадає, наприклад, кількість поверхів, які заявлені в документації, з тим, що будується, що вам розказують брокери, наприклад. Як правило, забудовники охоче показують всі свої документи, з цим немає взагалі ніяких проблем. От ви перевірили свій об'єкт і вам все сподобалось. Ви укладаєте попередню угоду. Якщо об'єкт ще не добудований, то в цій угоді буде вказано, коли він добудується, якими сумами ви мусите сплачувати і на який рахунок кошти свої. Буде вказано номер вашої квартири, буде вказано поверх, який ви берете. Якщо ви купуєте разом з паркомісцем, то буде вказано номер вашого паркомісця. Як правило, зараз забудовники пропонують купити квартиру з паркомістами. Дуже часто в великих містах покупка паркомісця є обов'язковою умовою при купівлі квартири. Як правило, ще пропонують купити комірчину, коморку локаторську. Це вже за вашим бажанням, як ви хочете. Звертаю вашу увагу, що, як правило, ціна на квартиру вказується окремо, на паркомісце окремо і на комірчину окремо. Ну, можливо, для того, щоб люди не дуже боялися розлучатися зі своїми коштами. В Польщі не треба боятися вносити гроші на рахунок, що ці гроші забере, наприклад, забудовник собі. Тому що гроші вносяться на такий собі рахунок escrow, і банк слідкує, щоб забудовник витрачав кошти саме на побудову нерухомості, а не на якісь свої забаганки. Ну і не чула я останнім часом, щоб були якісь такі скандали, схожі на те, як у нас еліта-центр, чи ці будинки, які будував Войцеховський. З досвіду супроводу наших клієнтів можу сказати, що новобудови в Польщі здаються в достатньо хорошій якості. І будьте готові до того, що перед тим, як буде підписаний основний договір, вам треба буде, що називається, прийняти квартиру. Ви можете зробити це самотужки, з вами буде ходити головний інженер, або ви для цього можете наняти або спеціальну компанію, або спеціальну людину, яка приїде зі своїм обладнанням, поміряє стіни, підлогу і перевірить все на відповідність будівель норм, які діють у Польщі. Не треба лякатися, якщо там будуть якісь розбіжності, компанії-забудовник, як правило, з нашого досвіду, дуже швидко усувають всі недоліки. І не треба боятися, якщо ви недоліки знайшли не одразу, а ви недоліки знайшли там пізніше. 5 років – це є гарантія того, що забудовник буде всі недоліки вам ремонтувати, якщо це пов'язано саме з роботою забудовника. Передача майна, саме майна квартири, у вашу власність буде відбуватися у нотаріуса. Будьте готові до того, що нотаріус запросить присяжного перекладача, роботу якого ви змушені будете оплатити. Для чого це робиться? Це робиться для того, що якщо квартиру купує іноземець, таким чином нотаріус і девелопер страхуються від того, що іноземець потім в суді не буде оскаржувати цей договір. Буде мотивуючи це тим, що, мовляв, я не все зрозумів, що там було. Присяжний перекладач все вам перекладе, ви зможете задати всі запитання, як правило, оплата йде погодинна.
Ну, зате ви не будете платити податок на додану вартість, а оплатите послуги перекладача. От, по факту власником ви станете тоді, коли у вас буде на руках ксенга вінчиста. Як правило, її присилають десь через 2-3 місяці після того, як ви підписали договір купівлі-продажу, або будинок, якщо він будувався, вже був зданий в експлуатацію. От, і я звертаю вашу увагу, що не забудьте заплатити податок. Податок на землю і податок на нерухомість. Квитанції на ці податки, вони прийдуть вам на вашу поштову адресу. Якщо у вас є більше питань і ви хочете побачити більше моїх юридичних порад, шукайте їх на нашому порталі sestry.eu.